нас тренінг «Пожежна тривога». Спеціальна пожежна сигналізація. Волинські надзвичайники проводять перевірки готелів по всій області. Усе через нещодавну пожежу в одеському готелі «Токіо Стар», де через грубі порушення загинули 8 людей. Цього разу перевірка показова і з навчальною метою. Практично відпрацювали дії персоналу у разі виникнення пожежі, перевірили всі системи протипожежного захисту, а саме пожежну сигналізацію, управління евакуації людей під час пожежі, систему оповіщення. Перевірили внутрішній протипожежний водопровід, первинні засоби пожежогасіння. Такі перевірки є позаплановими. Впродовж місяця обстежили декілька готелів Луцька та Луцького району. Суттєвих порушень рятувальники не знайшли. У цьому ж готелі кажуть, усе гаразд, і відзначають хороший рівень підготовки персоналу. У нас є план дій, за яким ми мусимо працювати. Тобто в нас є відпрацювання, проводяться тренінги для нашого персоналу. Рятувальники пояснюють, що їхня мета не штрафувати заклади, а максимально посприяти дотриманню правил. Такі перевірки триватимуть ще до грудня.